Записую вже третє відео постійно. Все тормозить. Або через тормозіння. Якщо б сьогодні б не заходив, то локації б сьогодні, гадаю, не відкрилися б. Але так не вгадаєш, коли заходити, коли не заходити, тому абсолютно не вгадаєш. Ще й ліцензії вимагають у нас. Ще й вимагають ліцензії. Як так відразу в інших цих приманок вже ціла купа? Реально граєш з ботами. Заходиш в клан, дивишся, клан існуючий, гравець існуючий, грає. Не можеш це бути бот. Гадав вже так. Гра від гравця, як наче бот грає, але ж потім гравець зайде і побачить гру, в нього гралося на аккаунті. Не можеш такого бути, щоб гра за замовчуванням гралася аккаунтами гравців. Не можеш такого бути. Другий рівень, 11 зірок. Непогано. Але он конкуренти по 71 вже ловлять. У викликах, в поєдинках. Абсолютно нема бажання грати. Ще б одну б зробили міфічну. Хай з ним, хай так. Але зробити дві нові міфічні. Це ж на який донат розраховувати, щоб ввести дві міфічні і завтра знову нова. Да, цікаво так написали. Не нові. Не нові. Це так. Якась там була об'ява зроблена на сайті в них. Буде цікаво, яку маячню п'яну, обкурену вони там написали зараз. Якесь виправдання, мабуть. Зробити анонс, сказати жодної нової і вліпити дві нові на двох різних локаціях. Монстр мені попадає, зараз він мене перекидає. Ганзес Розес якийсь. Так, а тут що в нас? 49. «14 зірок, оце я монстр. Зараз монстр мене новою перекидає. 46. 46. Різниця не дуже велика. А в нього там вже
50. Так, суперника там всі 50. Ще й знову в мене гра зависла. Зависла гра. Це саме той момент, коли хочеться взяти телефон і розбити його об стіну. Ну, в принципі, міг і обійти. Міг і обійти. Зараз буде прикол, якщо вони нам ці приманки знову повернуть на їхні рівні. Ні, не повернули. Такі малі приманки, які були, такі залишились. Але цікаво буде, якщо повернуть, через деякий час виправлять і повернуть нам ці приманки до того рівня, які вони були в нас до цього. Нормально так насипають. Жетонів. Мої вітання. Давай, вигравай. У мене серії немає. Давай. Вигравай. Не буду тобі переривати. Не знаю, як вас, а мені ті кролячі смайлики трохи бісять. Або навпаки, воно кумедно комусь, не знаю. Мене деякі смайлики бісять дуже сильно. Так само, як і аватарки. Таку гидоту якусь на аватарки інколи ставляють. Відразу видно, що у людини в голові. І в нікнеймах там факи ставляють. Розумію, коли ті факи адресовані власникам гри, коли там конкретно написано: ось тобі гра, тримай. Але коли просто так факи різні, ну така собі. Вчора грав в турнірі. І що виявилося? Нам в турнірі починають давати дивитися на суперника. Можливо, то тільки вчора було. Але мені це подобається, коли в турнірі можна зайти подивитися, якого ж тобі підсунули там монстра. А що це таке? Тут закінчилося. А, і там закінчилося. А ні, не показує. Буває таке, поки один виклик не забереш, інший не отримується. Як зараз. Забираєш один і тільки тоді дає можливість забрати другий. Зливаються посилювачі.
з неймовірною швидкістю. Рекорд. А це взагалі якийсь космічний рекорд. Це буде 14 зірок. Ні. 13 зірок, 36 чимось. 47. Можна витягати. Вже дуже велика різниця. Або переб'є гравець. Ризикну, не буду більше шукати. Перший раз ще дають суперника більш-менш, а другий раз вже підсовують золоті медальки суперника. Як і попередній раз було. Головне, щоб гра не зависла, хоча б гра нехай не зависла. Що ти там покажеш? Нога в ногу йдемо. Нога в ногу. Тут потрібно якийсь шукати рекорд вже. 51. Ну, гадаю, це вже буде нормально. 11 зірок. Нічого собі. Це я щось попутав. Дебело так попутав. В дуелях показують мільйони, але не можна зайти на... От звідки в них вже такі досягнення? Звідки? Всі на рівних стартують. Але при цьому одні ловлять 13 зірок вже якимсь дивом. Якимсь великим незрозумілим дивом. Де в мене тут поєдинки? Знову монстр якийсь попадає. Монстр, рейтинг 100. Срібні медальки світяться. Дві локації, дві зовсім різні рекорди. Нічого собі монстр. У мене 13 зірок. А він перебиває. 13 зірок мої. І серію, і за обох перериває. І гра зависла. На ось вам 14 зірок. І не монстр, 266 рівень. Не монстр, але по медалькам монстр. Топ рейтинг 100 по медалькам.
Граєш в ці події і не розумієш, таке роздвоєння відбувається і в ту подію, і в ту подію. І там не можеш зрозуміти нічого, і там нічого не можеш зрозуміти. А в нас суперники в чемпіонаті будуть одні й ті ж самі. Так, одні й ті ж самі. Сергій, мої тобі вітання. Сьогодні знову чемпіонат і ми з тобою знову в одному чемпіонаті. Вимагають вже космічні якісь результати абсолютно. Були б старі приманки, зрозуміло було б. Дають другий рівень приманок і при цьому вимагають відразу 12 зірок вже. Що це в мене тут якісь рекорди? 50 якісь. ЛГБТ. Це суперник ловить якийсь 70 вже рекорд якийсь. І гра висне. Знову не натискається. Саме цікаво, а посилювачі то знімає. Кожен раз, коли так натискаєш, посилювачі то знімає, але при цьому не 64. Звідки воно у вас? Перші золоті медальки. Спробувати. Але ж знову міфічною обійдуть. Другий рівень приманки. 11 зірок. Так, а там повинен бути взагалі 60. Ну, золоті медальки свої роблять, тим паче перші золоті медальки. Посередині не бачу, також, мабуть, перша золота медалька. Це ж тільки донат може дати зараз в цій події такі рекорди. На старті нові міфічні.
другий рівень і такі рекорди. От цікаво буде, якщо в деяких гравців приманки не обнулили, а приманки залишилися такі, які вони й були. І в той же час іншим гравцям взяли, обнулили ці приманки. І вони спочатку їх грають. Оце буде прикол. Якщо це вспливе з одного боку, а з іншого боку вже абсолютно в цій грі, навіть якщо повністю обнулять все, абсолютно всі локації обнулять і почнемо грати з нуля. Все, ні, не зависло. Або зависло. Потрібно витягати хоча б що, бо взагалі не дасть. І квест тормозить, все тормозить. Це біля цього берега нам дають нагороди, а біля цього за отримані приманки. Так ми взагалі не пройдемо в наступний. Або тут різні ключі. Ми в наступний не пройдемо, тому що ми приманки не зможемо. Так як ми оці приманки не можемо. 7 рівень. 7 рівень. Нова приманка. 2 нові приманки вони в квесті вже вимагають. 7 рівень приманки. 14 зірок. Чисто по приколу треба поплавати і подивитися завдання. 12 зірок. Ну, 12 зірок порівняно з 14 зірок, то вже... Да. Ну, гадаю, мабуть, на цьому моя гра і завершилась. От таке відчуття в цих гравців. Натискаю на першого, він не натискається. Приманки, які були максимальної прокачки, так вони і є. Хоча цей міг і закинути грошенят. Дебело так. І знову ж таки, нам навіть не дають медальку. Яка доцільність зараз донатити? Яка навіть медальку не можна отримувати? На що розраховано ці події сьогодні? Ліцензії потрібно в 2 нових подіях на міфічно отримати ліцензії. Дуель. Прийшла думка, самі події, можливо, дають закрити, відносно не тяжко, але це якщо нагребти приманки за гроші і закрити. Але ж квест не дасть.
Суперник не дуже попадається. Монстр. Дивлюся. Але зараз може влупити міфічною. Знову в мене тормозить. Абсолютно незрозуміла справа. Чому так відбувається? Потрібно витягати хоча б так, бо взагалі ганебна гра не дасть витягти. Зависне. Ну, знову ж таки, дійти до 3-го рівня міфічних і буде якось, якщо дадуть дійти до 3-го рівня. І буде план мінімум виконаний. Абсолютно незрозуміла справа, як з цими приманками нам дали події. Робили нам загадкові дві. Вже було якось звично. Загадкові дві привчили нас до цього, але ж вони були старі. І також гадав, сьогодні вставлять дві загадкові. Чомусь таке допущення було. Так само в нас прогнози роблять завтра, також можуть бути загадкові. Абсолютно такого ніколи не було. Загадкові в п'ятницю. А на неділю нам також анонсують легендарну 11-й КП. Це так, чутки ходять. Таке може бути. То якась жесть. Знову ж таки витягти, дістати дві ліцензії на дві міфічні в двох подіях. Це вже дали 3-й рівень. Ні, а здалося 3-й рівень. Або це на іншу дали. В одній події дають на іншу. Ні, не дали. Ця мені аватарка більше всього подобається. Більше всього до душі. У мене її немає, цієї аватарки. Повинен сказати так, на 2-й рівень. Рекорди непогані у мене, як на 2-й рівень. І знову, звідки в тебе також такі рекорди?
Це повинен бути 3-й рівень приманки. Можливо, там пройти по завданням, почитати деякі завдання і можна натягти до 3-го рівня. І з таким вже 3-м рівнем можна робити такі рекорди. – 342 рівень. Також монстрик. Не знаю, що вам сказати, любі друзі. Це якась херня відбувається. Абсолютно. Нам сьогодні дають такі цікаві нагороди. В четвер такого не давали. Це на 2 дні, кланова четвер-п'ятниця. Також ніколи такого не було. Щоб в четвер робили такі нагороди.